Чи буде в Івано-Франківську довгоочікувана туристична родзинка? В мерії знову заговорили про оглядовий майданчик на ратуші. Цього разу доручили департаменту архітектури, управлінню капітального будівництва і надзвичайникам дослідити можливість його облаштування. У перспективі це має бути новий туристичний продукт – огляд міста з пташиного польоту. Чиновники хочуть його включити у стратегію розвитку області, щоб ідею можна було зреалізувати за кошти державного бюджету. Своє заключення структури мають зробити вже цього місяця, аби подати проект на захист до облдержадміністрації. Я думаю, що він важливий і дуже для нас, тому що, в принципі, туристів ми б могли знайомити з верхньої, так сказати, бачення міста Івано-Франківська. Тут треба просто підійти дуже зважено, щоб там, не дай Бог, не було якогось можливості, будемо казати, травмування, або що, людей, або інші якісь небезпечні моменти. В департаменті архітектури кажуть, основною перепоною у реалізації проекту є те, що згідно державних будівельних норм у таких місць має бути два виходи, щоб у разі чого була можливість нормально евакуювати людей. А в майданчика на ратуші він лише один. Щоправда, архітектори кажуть, що іншим містам це не стало на заваді. І то він, в принципі, не є евакуаційним по тій причині, що там повинні бути певна ширина сходової клітки, певні самі сходинки, таких певних розмірів і так далі. На даний час цього нема, але якщо зважати на те, що у Львові таке є, в інших містах таке є, знову ж таки, там одна сходова клітка, чи навіть одна сходова клітка, які сходки, які ведуть там на ту наверх цієї ратуші. Ну, якось вони це вирішили. Я думаю, що в Франківську так само це можна вирішити. А поки надзвичайники, архітектори і будівельники роблять свої заключення, мерія спільно з підприємцями думає про ще одну туристичну родзинку міста. Хочуть в Бастіоні відкрити спеціальну кузню для майстер-класів і музей ковальського мистецтва. Також міркують над облаштуванням там музею зброї. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.